У Києві пройшло чергове засідання опозиційного уряду, яке відкрив опозиційний прем'єр-міністр Борис Колесніков. Зокрема, під час зустрічі опозиційні політики говорили про енергетику України, підняли проблеми у галузі освіти та не обійшли тему виборів. Пусть власть проведе вибори на контролюємих Україною територіях. Чесно і справедливо. В Харкові до сих пор немає рішення по виборам. В Славянске Донецкой области до сих пор не регистрируют кандидата от оппозиции простого малого предпринимателя. Так пусть... Від теми виборів перейшли до обговорення проблем у соціальній сфері. Як зазначив у своєму виступі опозиційний міністр палива і енергетики Володимир Макуха, піднявши до небувалого рівня ціни і тарифи на газ, електроенергію і комунальні послуги, влада так і не змогла побудувати просту і доступну модель соціальної підтримки зубожілих людей. А їх, завдяки політиці так званих реформ, стає все більше і більше. А те, що відбувається сьогодні в органах соціального захисту, не що інше, як знущання над людьми. Иначе как форменным издевательством над людьми нельзя назвать то, что сегодня происходит в органах социального обеспечения при реализации процедур оформления субсидий. Во многих регионах страны люди месяцами ожидают оформления субсидий, сутками стоят в очередях только для того, чтобы получить подтверждение той или иной справки. Не меньше вопросов вызывает и обоснованность утвержденных цен и тарифов, особенно на газ для населения. В свою чергу Борис Колесніков повідомив, що вже на наступне засідання Кабінету міністрів опозиційний уряд запропонує свій альтернативний проєкт бюджету, де буде вказано чинній владі, як дійсно будується соціально орієнтована ринкова економіка. Ми на наступному Кабміні 15 октября представимо альтернативний проєкт бюджету, де буде показано взагалі діючій владі, як дійсно будується соціально орієнтована ринкова економіка. Прем'єр-міністр підкреслив, що опозиційний уряд розробив реальний проєкт держбюджету, в якому закладена зарплата вчителя на рівні 5000 гривень. Передбачено скорочення чиновницького апарату міністерств до 15-20 осіб, а також скасовані обласні держадміністрації. З питань у галузі освіти присутні заслухали опозиційного міністра освіти Олену Колеснікову. Вона нагадала, що затверджуючи бюджет на 2015 рік, влада суттєво скоротила витрати на освіту. И на сегодняшний день, ну мы просто, наверное, требуем от власти, чтобы они провели индексацию, которую обещают уже, наверное, полгода. Также мы считаем, что на сегодня абсолютно, ну, наверное, необходимая мера – это реальная автономия учебных заведений.